Доброго дня, я Наталія Ткачук. Шукаю роботу в сфері громадського харчування. В 1998 році закінчила Старовижівський професійний ліцей за професією кухар. Маю загальний стаж роботи майже 4 роки. Працювала кухарем в шкільній їдальні, тому добре знайомий з особливостями харчування дітей шкільного віку. Знаю правила роботи підприємств громадського харчування та санітарні правила. В роботі відповідальна, акуратна. Цікавлюсь новинами в кулінарії, постійно вдосконалюю свої уміння. Якщо вас зацікавила моя кандидатура, за більш детальною інформацією звертайтеся до спеціалістів Старовижівського районного центру зайнятості. Дякую за увагу.